Основний секрет, як почати знаходити порозуміння з людьми. Погодьтеся, це дуже важливе вміння – знаходити порозуміння. Коли ми вміємо знаходити порозуміння, нам легко живеться, нас люблять, цінують, приймають. Ми отримуємо в житті дуже багато можливостей. Але з іншого боку, це є дуже такий навик, який треба відточувати. Це те, на що потрібно багато часу. І сьогодні в цьому відео хочу сказати, а що робити для того, щоб знаходити порозуміння з ким завгодно. Мене звати Роман Кушнір, і я хочу, щоб дедалі більше людей вигравало свою комунікацію, щоб їм вдавалося комунікувати, досягати своїх цілей і загалом знаходити порозуміння. Отже, перше, що потрібно зробити, потрібно викинути, відмовитися від свого власного его. Від того, щоб комусь щось доказувати, когось чомусь переконувати, відчувати себе правим, а ще гірше інших відчувати неправими. Від того, щоб бути таким, як це називається, ригідним, жорстким, непоступливим, тільки так і ніяк інакше, відкидати будь-які всі інші позиції інших людей, окрім своєї. Оце, власне, і відмовитися від певного его. Его, яке змушує нас видаватися, здаватись якими? Не бути, а здаватися. Его – це те, що втомлює і виснажує з часом стосунки між людьми. Его – це коли одна людина намагається пояснити і оправдати себе, замість того, щоб відкритись і зрозуміти. Я розумію, можливо, це звучить доволі загально. Але тим не менше, по відчуттях, я переконаний, точно у вас були ситуації, коли ви спілкуєтесь з людиною, яка навчилася домовитися, подавити, хотів сказати, так? Своє власне его, яка навчилася справлятися зі своїм власним егом. І погодьтеся, що спілкування з такою людиною – це просто суцільне задоволення. І в той же час я переконаний, що у вас є досвід роботи з людьми, які є, припустимо, і дуже, як то кажуть, толкові, і кмітливі, і вмілі, і вправні, і багато що знають, але які за рахунок свого его, за рахунок того, що намагаються щось комусь доказати, переконати, за рахунок цього з ними вести мову насправді дуже складно. Які ще секрети домовлятися з іншими людьми, знаходити порозуміння з іншими людьми? Намагатися прийняти людину такою, якою вона є. Не намагайтеся змінювати інших людей. Коли ви хочете змінити іншу людину, то фактично людина починає що робити? Захищатися. Тому що будь-яка зміна – це зміна певного стану, і відповідно ми хочемо зберегти статус-кво те, що є. А захист людини, який найкращий спосіб проявляється? Проявляється через напад. Вона починає агресувати, вона починає обурюватися, ображатись. Так, в неї включається і его. Але знову ж таки, це вже мова про іншу людину. Тому наше завдання – навчитися справлятися із власним его, і з іншого боку, не намагатися змінювати іншу людину, а намагатися приймати її такою, якою вона є. В категоріях своєї школи, розвитку СПЄ, я завжди називаю це місткістю. Вміння приймати і розуміти інших людей такими, якими вони є. Зауважте, деколи, може, не треба толерувати поведінку іншої людини, якщо, наприклад, вона веде себе нестерпно, але розуміти поведінку іншої людини, передбачати її, приймати людину такою, якою вона є, загалом варто. Прокачуємось, розвиваємося, пам'ятаємо про те, що комунікація – це дуже важливий навик, і в житті загалом дуже важливо її не програти. Вигравайте свою комунікацію, хай вам все вдається.